Добрий вечір, шановні викладачі, батьки і наші талановиті конкурсанти. Вас вітає Міжнародний багатожанровий фестиваль-конкурс мистецтв «Dance on Fest 2023», який проходить під керівництвом заслуженої артистки України Людмили Кудрич на базі Харківської державної академії культури. Цей фестиваль ми проводимо на підтримку Збройних сил України Харківського напрямку. Завдяки конкурсантам ми долучилися до купівлі тепловізора для наших прикордонників. Тож дякуємо всім небайдужим за таку важливу допомогу. Наступний наш міжнародний фестиваль «Суперарт» буде проводитись в грудні. Прийом заявок оголошено до 24 грудня. Результати будуть відомі у нас на YouTube-каналі 30 грудня. А зараз до уваги конкурсантів міжнародного багатожанрового фестивалю конкурсу мистецтв «Dance on Fest» список лауреатів фестивалю. Творчих успіхів вам і миру! Все буде Україна! Світі країна, яка об'єднала серця, де пісня і танець єдині, натхненню немає кінця, натхненню, натхненню, немає кінця. Країна, яка об'єднала серця, де пісня і танець єдині, натхненню немає кінця, натхненню, натхненню, немає кінця. Країна, яка об'єднала серця, де пісня і танець єдині, натхненню немає кінця, натхненню немає.